щоб намалювати ось такі красиві квіти у програмі Scratch, потрібно ось такі блоки. Коли натиснути клавішу будь-яка, друге, підняти олівець, третє, опустити олівець, четверте, надати колір олівцю. Та обираємо колір олівця. Далі потрібно всього два блоки перемістити на 10 кроків та повернути на 15 градусів. І так потрібно зробити десь, я думаю, може 100 кроків або 50 блоків потрібно. Так, щоб зробити ось такі квіти. І зараз очищу та покажу, як це буде. Ось так. Далі переміщаємо кота. Знову ж таки, натискаємо на клавішу. Так можна зробити дуже гарний фон. Квітковий. Ось такий квітковий фон у нас вийшов.